російські снаряди зруйнували будинок місцевого жителя Юрія. Чоловік розповідає, тепер житиме з родиною у модульному будинку, допоки не відбудує свій. Дом якби повністю обладнаний, тобто для жилья є все необхідне. Тобто санузел, кухня, як ви бачите, для спальних місць, тобто є спальня одна. Можете посмотрети. Є вторая спальня, точно такая же. Тепло, уютно, комфортно. Весною ждемо жену, ребенка. Отримала модульний будинок від волонтерської організації жителька Шевченкового Анна. Говорить, до цього орендувала квартиру у місті. Тепер повернеться додому. Він переліт, прилетіло два воскових снаряди 15 апреля 2022 року. Потім пізніше прилетіло ще в гараж сюди, в двір було. Так, прильот у гараж, все тут теж розбито. Проживали у друзів, була в сестри, потім от сестри до друзів, так пересувалися періодично. Зараз і в Одесі, і в Миколаєві були, зараз на даний час в Миколаєві проживаю. Тепер приїду сюди і буду проживати тут. Власне, будинок взагалі-то, як будинок, жилий будинок, заходь та й живи. Будемо старатися з дітками, з двома дітками буду проживати. Модульні будинки отримали 6 родин із Шевченкового, розповідає Олег Пилипенко, голова громади. Це Caritas Пес Одеса у співпраці із їхнім офісом в Люксембургі надав 6 модульних будинків для жителів нашої громади, ті, у кого повністю було знищено майно. Модульний будиночок із СІП-панелей, він повністю буде мебльований, він повністю буде готовий до використання. І саме головне, що люди вже можуть заселитися. Модульне житло обладнане електроенергією, опаленням та водопостачанням, говорить отець Пьотр Росохацький, директор Caritas Спес Одеса. Перше наше співпраця з Шевченською громадою – це була просто гуманітарна допомога в виді продуктових наборів, гуманітарних. Потім ми бачили інші потреби людей, нужди. Ми почали відстраювати дома, допомагати в ремонтах. Ну, очевидно було, що є дома, які невозможно відновити. Ці домики не дешеві, тому що вони зроблені якісно. Да, тут є не тільки домик, не тільки дві кімнати, санузел повністю обладнаний, кухня, ну, теж є і електрична плита, обігріватель у всіх кімнатах, так, щоб чоловіку тут було уютно жити. Всього у громаді пошкоджено та зруйновано більше 2700 будинків, розповів Олег Пилипенко. Близько 1000 вже відновлено у співпраці із волонтерськими фондами та благодійними організаціями. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.